Дорогі друзі, зараз від вас очікується просто шквал емоцій, тому що зараз ми запрошуємо тих людей, заради яких ми з вами зібралися, дві самі щасливі одиниці серця. І тому давайте з вами поаплодуємо, тому що ми зустрічаємо нашу молоду пару Іра та Вадим. Ты что, оператор, что ли, сегодня? Невесту иди снимай. Знаєте, дорогі друзі, всі ми в дитинстві казали, от коли я виросту, я це зроблю. Маленька дівчинка казала, я виросту, одягну біле плаття і буду з тим, за яким як за кам'яною стіною. Маленький хлопчинка в дитинстві казав, я виросту, возмужаю, відрощу гарну бороду і підкорю серце тієї, заради якої я буду готовий на все. Чи готовий ти взяти собі дружини, прекрасну Ірину, любити її, поважати, носити на руках протягом всього вашого спільного життя. Готовий. Чи готова ти, Ірино, кохати свого Вадима, плекати його? Якщо десь, не дай Бог, станеться якась біда, завжди йому допомогти, підставити своє плече, свою жіночою порадою йому допомогти протягом всього вашого спільного життя. Так.